тут йде арка міліції. З правої сторони, згадують, був надзвичайно популярний пивний бар, який називали підводним човном. Я вперше тільки про нього дізнався. Кажуть, що це було таке місце, що там вхтувалися і ледве вилазили звідти. Так. Що це було за місце і чим воно було особливе? Це пивний бар. Дуже, до речі, популярний. Я пам'ятаю, я ще в молодості, так, м'яко кажучи, полюбляв пиво і на парі випивав ящик. Як він називався і коли він з'явився? Тобто, це які роки взагалі його поява? Десь 58-60-й будинок це побудували, я так собі згадую. Пивний бар, от я пригадую, це вже були 70-ті роки. 70-80-ті. Він перестав існувати вже наприкінці 80-х, по-моєму. Так, так. До речі, от, хоча і в Радянському Союзі він був, але тоді вперше я побачив дубові лави і дубові столи там були. Ту лаву підняти не годин, ну з дуба, причому вона довга. Скільки там просто, я ніколи в житті там не був. Там було два зали. А зараз там щось діє, туди можна зайти подивитися? Чи там нічого немає? Там, по-моєму, якийсь ресторан, Асторія чи що. О, скільки ми там ходили, скільки там пива випили. За популярністю, з чим можна було його порівняти? Як стара піцерія, тільки певна? Чи це не співмірно, чи порівняється? Ну, якщо от не брати до уваги предмет, ну, скажімо так, поклоніння, то так, якщо не більше, ніж піцерія. Весь Тернопіль на пиво ходив туди. А чим особливе місце? Ну, чому так воно? То мені ж, ну, не можу повірити, що була одна на весь центр. А ви знаєте, в приміщенні в такому, я не пригадую, щоб більше ще було пивна. Не було. Були такі павільйончики в парку, їх багато було. Один там біля того місця, де Рудка впадала в озеро, там був такий вітерок. От назву я запам'ятав. І, по-моєму, якщо я не помиляюсь, я фотографував, досі є площадка, на якій він стояв. От. Так що їх багато було. Але от такого місця, ну, от де посидіти і потеревенити, от не було. І збирались там. Причому там же вихід був ще в двір. Туди, до міліції? Так. Ну, а я не пригадую, був там туалет чи ні, напевно таки був, був. Але все рівно хлопці, які трошки перебрали пиво, а рядом під'їзд. А там жив мій ще зі школи, з інституту друг. То він там сварився весь час. Да-да. Згадують, що там місце було таке трохи неспокійне, тобто там можна було і привод назбирати. Чи ні, чи досить таке? Ну, було, часом було. Так, було. Ми казали, що можна було так вийти звідти і це, побити. Так, ну, але все рівно, от не дивлячись на це, що і можна було і вписок заробити, але все рівно, от, ну, тягнуло туди. Чого підводний човен? Просто так народна така назва. А був з низько під землею. Напевно, тому. От. Хоча оцю назву підводний човен, я чесно кажу, не я не чув. Так. Так казали. Може, так хтось собі. Ну, можливо, то бачите, може хтось пам'ятає.